От і воскресіння життям і упокоєнням спочилих рабів Божих, українських журналістів, які загинули через свою професійну діяльність за нез'ясованих обставин за роки незалежності країни нашої. Христе Боже наше, Тобі славу висилаємо, безпочатковим Домотцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Наше завдання, особливо тих, хто працює в цій сфері, казати правду, і правду не на користь конкретної особи чи конкретної країни, а правду, яка вона є. Тому що ці люди, яких ми сьогодні згадували, вони доносили до наших сердець ту правду, яку ми повинні нести. І щоб їхня правда, вірніше, та правда, яку вони доносили, не була просто загинула, просто пропала, ми повинні її приймати і передавати далі. Власне, цьогорічної всеукраїнської акції до вшанування пам'яті засновника української правди Георгія Вангадзе гасло саме «Озбройтеся правдою». Саме зараз цей момент журналісти, як вважають за потрібне, хочуть нагадати про свої проблеми, про права, які порушуються, і звернутися до влади, до представників силових відомств, щоб поважали нашу професію, щоб ця повага була щодня. Ми можемо побачити, що торік 2014 року він був дуже складний для України. Це фактично близько тисячі було порушень фактів зареєстрованих свободи слова. І бачимо, що основні тут це і тут домінують побиття і напад. Що стосується саме Волині, то Інститут масової інформації в окремлі нас показує 4 випадки порушення прав журналістів. Юрій Горбач, не дозволили бути присутнім під час підрахунку голосів при виборах ректора технічного національного університету. Засоби масової інформації, прошу залишити аудиторію. Вас теж. Ви не правий. Будь ласка, залиште аудиторію. Закон про інформацію дозволяє журналісту збирати... Шановний колега, ну є положення, ну що ви... Ну так положення суперечить закону. Ну пишіть скаргу, ми згідно положення... Напишіть скаргу, розглянемо її. Ну то я зараз... Я зараз викличу міліцію і все. Викликайте міліцію. Майя Голуб, яка не була допущена до висвітлення події представлення нового губернатора на той час Башкаленка. Поясніть на відео, чому ви не пускаєте журналістів. Чого ви не пускаєте? Поясніть на відео. За цьому посвідчення. Відповідно до якого законодавства ви не пускаєте журналістів в обласну раду? Було допущено до роботи і Дар'ю Тимошкову, журналіста ТРК «Аверс», яка хотіла взяти інтерв'ю в державному підприємстві «Радіочастот». Я зразу вам кажу, ні одна людина сюди ногою не ступить, тому що я юрист, розумієш? Я юрист. У Нововолинську місті шахтарів не допустили до прес-конференції та журналіста, коли приїздив міністр палива та енергетики. У нас нема приказу такого запускати. Це от декілька фактів, хоча їх є набагато більше.